Серед досягнень в освіті Тернополя – перемоги учнів у всеукраїнських олімпіадах, конкурсах, покращення матеріально-технічної бази шкіл. Одним із найвагоміших здобутків минулого навчального року начальник міського управління освіти і науки Ольга Похиляк називає відкриття та функціонування Тернопільського навчально-виховного комплексу школи-колегіуму імені Йосипа Сліпого. Християнське спрямування цього навчального закладу – це насамперед виховання доброти, людяності, моральності, поваги до старших, переконана Ольга Похиляк. Обіцяю християнській громаді Тернополя, що питання вивчення основ християнської етики стане в новому навчальному році одним з ключових пріоритетів діяльності управління. 2013 рік оголосимо роком християнської освіти в Тернополі. Плануємо в цьому навчальному році зробити базовими закладами з християнського виховання навчально-виховний комплекс номер 32 і дошкільний навчальний заклад номер 13. Спробуємо допомогти молодим людям, нашим учням, громадянам, молодим нашого міста, нашого краю, Тернопільського, зорієнтуватися в сучасному світі. Навчимо їх відрізняти добро від зла. Навчимо своїм добрим прикладом. Якщо нам в житті колись пощастило мати добрих вчителів, ми нині є успішними людьми. Ми є тими, хто тут сидить, хто тягне за собою інших, хто провадить якимись духовними, добрими повчальними стежками і дорогами своїх учнів, будучи їхнім наставником. Зробімо так, щоб нашим учням пощастило теж мати добрих вчителів. Одна з проблем у світі Тернополя – переповнені дитячі садочки. Минулоріч додатково відкрили 4 групи. До початку цього навчального року відкриють ще 7 груп у садочках. Управління освіти і науки стверджує, що до шкільній галузі вже визрів цілком конкретний попит на конкурентно здатні приватні дитячі садки, освітні послуги, яких батьки готові будуть профінансувати. І ми будемо працювати в цьому напрямку. Плануємо також запровадити електронний облік дітей від народження, щоб запобігти корупції влаштування малечих дитячих садків. Одним із найважливіших завдань освіти Тернополя в 2012-2013 роках буде реалізація державного стандарту загальної початкової освіти.